І більше про ситуацію на південному напрямку ми поговоримо із Наталею Гуменюк, керівницею об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Доброго ранку, пані Наталі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Ну, давайте традиційно розпочнемо розмову із ситуації з ракетоносіями в Чорному морі. Розкажіть, будь ласка, що, скільки їх там, чого варто очікувати найближчим часом, можливо? Корабельне угруповання ворога продовжує розсереджуватись по акваторії Чорного моря в тих районах, де вони вважають для себе досить безпечними районами, оскільки за їх розрахунками наша зброя туди сягнути не може. Це тяжіння до південного сходу Кримського півострова і в напрямку Новоросійську. Але звідти ракетоносії можуть наносити ракетні удари по всій території України. Зараз на бойовому чергуванні 13 кораблів і суден забезпечення Чорноморського флоту, а серед них 2 підводних ракетоносії. Це означає, що сумарний залп максимально 8 калібрів може бути готовий до запуску. Підводні носії і старт з них ракет – це трошки ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони, тому що виявити пуски з-під води досить складно. Але все ж таки не неможливо. Для чого звертаю це увагу? Що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, коли на чергуванні є підводні ракетоносії, діяти треба вкрай оперативно, тому що вибух може статися дуже швидко. А як щодо цих повідомлень про нестачу нібито ракету росіян, що про це відомо? Чи дійсно у них дефіцит? Як довго ворог ще матиме ресурс, аби нас тероризувати? Ну, в непрямий спосіб певний доказ цього те, що надводні ракетоносії заведені в пункти базування, тому що до цього за кілька діб вони чергували там аж 4, і 2 надводних, і 2 підводних, але наші підозри про те, що надводні були не споряджені, скоріш за все виправдались, тому що той вантаж, що їхав через Джанкой, трошки не доїхав. І, вочевидь, вони зараз заведені в пункти базування, оскільки не можуть бути застосовані. Але гра м'язами і на наших нервах продовжується, тому підводні ракетоносії все ж таки на місці. І це дозволяє нам оцінювати рівень ракетної загрози як досить високий, оскільки, як правило, активність ворожої авіації протягом кількох годин і взаємодія з морськими ракетоносіями можуть свідчити про підготовку до ракетної атаки. Наразі ми не спостерігаємо активності ворожої авіації, але вона може протягом доби активізуватися, хоча погодні умови в цілому по Україні не дуже сприяють цьому. А оцей дефіцит ракет у них, він може вплинути загалом на тактику ворога? Ну, наприклад, більше значення можуть отримати ударні дрони, наприклад, а не ракети під час атак? Питання в тому, що і дронів в них вже не так багато. Досить так поістріпалась друга армія світу за той період, поки беруть Київ за 3 дні. Такі затяжні 3 дні для них все ж таки мають знаки, що ракетозапас і запас дронами в них не такий великий, але все ж таки залишається. І ми зараз спостерігаємо вишукування нових старих підходів в них. Це використання керованих авіаційних бомб. І ми вже 2 доби поспіль бачимо, що вони це випробовують, зокрема вздовж лінії зіткнення на Херсонщині. Позавчора вони атакували Береславський район такими бомбами і вчора намагалися уразити об'єкт критичної інфраструктури на тому ж Береславському напрямку. Це говорить про те, що вони вимірюють і випробовують таку тактику, цілком імовірно, що намагатимуться замінити ось ці високовартісні ракети такими саморобними, переробленими, керованими авіаційними бомбами. Скажіть, а ці бомби, вони небезпечніші, ніж інші? Їх важко збивати? Чи що з ними? Яка специфіка? Ну, досвід збиття такої бомби в нас вже є. Вони, скоріш за все, будуть їх переобладнувати під імітацію ракет, споряджаючи додатковими крилами і GPS-навігацією. Але подивимось і спостерігаємо, і коли ми спостерігаємо за зміною тактики ворога, це означає, що ми вже вишукуємо до неї протидію.
Угу. Для півдня України ми бачимо взагалі, що зараз особливо і не буває спокійних зовсім тижнів. Але останнім часом помітно, що метою ракетних атак дедалі частіше стає Одещина. Як вважаєте, з чим може бути пов'язана така активізація саме на Одещині? По-перше, вони дійсно тримають Одещину завжди таким в переліку своїх пріоритетів. І час від часу нагадують про свою присутність. Це знов-таки ознака гібридної війни. Вони намагаються розхитувати південні регіони. Там, де не мали бойового успіху, намагаються отримати ось той гібридний, внутрішньо розлагоджений, соціально-політичний. Таким чином, атакуючи регіон, який вважається вже більш-менш спокійним і тиловим, вони намагаються тиснути на психіку людей. Крім того, не дає їм спокою південне протиповітряна оборона і результативність її. Вони намагаються збирати інформацію і вишукувати способи уразити об'єкти військової інфраструктури, логістичної інфраструктури і в тому числі засоби протиповітряної оборони. На Миколаївщині ми весь час бачимо, що б'ють по Очакову. Чому? Просто тому, що туди вони дістають, чи у цих обстрілів є ще якась інша мета, крім терору місцевих жителів? Їх основний напрямок роботи – це Дніпробузький лиман і морські транспортні шляхи для того, щоб тримати їх в зоні вогневого ураження і не дозволяти міжнародним партнерам гарантувати там безпеку. Для того, щоб виключити навіть задуми про введення миколаївських портів до зернової ініціативи. Але роботи продовжуються, як наша бойова робота, так і на дипломатичній фронті, і вони мають досить потужний успіх. Так, наприклад, за дві минулі доби наша бойова робота призвела до того, що обстрілів на Очаківсько-Куцурубському напрямку майже не було. Тобто поодинокі мінометні обстріли – це вже визнання фактично ворогом того, що присутності на західній частині Кінбурнської коси нема, і можливості підтягнути туди додаткові потужності теж нема. Наша робота призвела до того, що їх вогневі позиції там розбиті, і вони переміщуються ближче до Херсонської області, тобто частини коси, яка сполучена з материком. Яка ситуація на Запорізькому напрямку зараз? Чи готується там до чогось ворог, до наступу, чи навпаки, до оборони? Чи змінюється там якось ситуація? Як і в цілому по лівобережжю Херсонщини, так і на Запорізький напрямок, у ворога більшість зосередженості зусиль на оборонних рубежах, на роботі, укріпленні, інженерному облаштуванні. Вони усвідомлюють, що в такій дуже близькій перспективі їм будуть більше потрібні оборонні рубежі. Зокрема, вони вже відчувають потужну дірку в логістиці, яку ми зуміли їм зробити. В них немає забезпечення сталого такого навіть на дуже-дуже побутовому рівні, там те, що стосується форми одягу, заміни там взуття і так далі, не говорячи вже про засоби індивідуального захисту, як каски, бронежилети і безпосередньо подачі і постачання боєприпасів. Тому вони зараз повністю використовують техніку для того, щоб відправити на мародерне майно якомога подалі, а серед цивільного населення намагаються посилити засоби терору, зокрема і обмежуючи переміщення, щоб не було передачі інформації. Вони відчувають, що рух спротиву на цих напрямках працює дуже потужно проти них. І ще таке запитання. От аналітики Американського інституту вивчення війни, вони заявляють, що росіяни вже нібито готують інформаційне поле до можливого українського контрнаступу. От як думаєте, як впливає ця зміна риторики росіян з переможної на всьопропальську? Чи відомо щось про настрої серед російських військових? Чи не демотивує їх це? Настрої там дуже на низькому рівні, тому що морально розхитане військо і потріпана з
Бахмутського напрямку, який прибуває туди на відновлення, розповідає досить сумні історії. Дезертирство розквітає просто з великою силою, і саме тому ворог зараз тримає і Росгвардію на напрямку південному для того, щоб утримувати ті підрозділи, які повинні займатися оборонними спорудами, а не тікати якомога подалі. І ось ця риторика, коли вони підготавлюють свій внутрішній ринок, скажімо так, інформаційний, до розуміння того, що відбуватиметься, дуже нагадує попередження перед тим, як брали, здавали Херсон. Ну, будемо сподіватися, що і цього разу матимемо такі ж самі успіхи, як і того разу. Дякую вам дуже за розмову. Це була Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України.